Хоменко збив людину. Він за все відповість. Родюк, що ти робиш? Він поводиться, як людина під градусом. Родюк, де ти вештаєшся? Протисудомне, швидко. Я не порушував правила. Може, ви все це підтвердите поліції? Домовимось. Скільки? Та ви що? Мар'яна, всюди затори. Я і так об'їжджаю, як можу, через двори. Виручай, будь ласка, головне, щоб Родіада не дізналася. Трясця. От якби ти розкопала, що Іван Петрович дає відкати, всі так роблять, значить і він не святий. Мені потрібна конкретика, рахунки, документи, звіти. Котику, Іван Петрович лише на вигляд простачок. Він не ідіот і всі серйозні документи тримає в комп'ютері під паролем. Пароль підібрати пробувала? Пробувала. Дата народження його і його дружини. Ім'я тещі і назва улюбленої футбольної команди не підійшли. Дістань мені ці документи, і ми зможемо шантажувати Івана Петровича. І він або сам піде, або буде звільнений. І ти, нарешті, отримаєш його посаду. Думай, як дізнатись пароль. Руслан, не барися. Я розумію, але Ірод Спідниці вже двічі проходила повз лабораторію. Так, а Іван Петрович вже тричі про тебе питав. Я розумію, але вибач, я не зможу більше тебе прикривати. До зустрічі. Добрий день. Добре? Моїй дружині погано. В неї живіт болить і температура підскочила. Скільки тобі можна казати? Це не хвороба, а прокляття твоєї мами. Перестань. Ви не хвилюйтеся, точний діагноз становить лікар. І це Павленко Надія Григорівна. Зараз я їй повідомлю. Дякую. Як же мене все це дістало? Я буквально на секунду відволікся, а потім раз і все, він вже під машиною. Руслан, навіщо ти летів, як скажений? Та не перевищував я швидкості і правил не порушував, правда. Ну, звісно. Всі водії після ДТП кажуть одне й те саме. Не порушував і не перевищував. Я ж поліцію сам викликав. Правда, вони ще не приїхали. Але хіба я так робив би, якби мав що приховувати? Поліція розбереться. Складуть протокол і відпустять тебе, якщо ти не винен. А може, й не відпустять. Смачного? А можна присісти? Пригощайся. Хороший ти хлопець. Працьовитий, розумний, талановитий, симпатичний. Ти достойний бути кращим лікарем цієї лікарні, а працюєш лише медбратом. А може мені подобається працювати медбратом? Може, це моя заповітна мрія? Твій дядько – головний лікар. Ти вже міг би бути його заступником. А все ще носиш аналізи в лабораторію. Яка несправедливість. А може, він просто не вірить в тебе, тому не підвищує. Втім, це не моя справа. Кава якась незвична. А це старовинний турецький рецепт зі спеціями. Кориця, чорний перець, кардамон. Ой-ой. Так, Надія Григорівна. Родюк, а де тебе носить? У нас пацієнт. Лечу. Дякую за каву. Вибачте. Напевно, ваш чоловік мав рацію. У вас і справді харчове отруєння.
Не може такого бути. Живіт з вечора не болів, вночі теж. А вранці чоловік зі мною снідав. А він ні на що не скаржиться. Ну, може, ви ліки якісь приймаєте? Від них часто буває інтоксикація. Я взагалі не п'ю таблеток. Зрозуміло. О, Рудю, знову запізнююся. А ти мені обіцяв. Я обіцяв, що не буду запізнюватись без поважної причини. Ну і? А причина була? Яка? Іродіада Максимівна затримала мене. А я не можу відмовити керівництву. Ти просто чемпіон з виправдань. У тебе постійно щось нове. Добре, промий пацієнтці шлунок, дай абсорбент і візьми кров і промивні води на аналіз. Йофі-тофі. Та що з тобою сьогодні таке? Ну що, переломів у вас немає, реакція і рефлекси в нормі, тож струсу мозку я теж не бачу. Садна не глибокі, тож ви відбулися легким переляком. Анудота. Головний біль. Все тіло болить. Якщо у мене пошкодження внутрішніх органів. Я, між іншим, потрапив під машину. Це, по-вашому, теж легкий переляк? Зовнішніх гематом, які вказували на ураження внутрішніх органів, я не бачу. Давайте так, якщо вам вже так погано, ми зробимо КТ внутрішніх органів і головного мозку і подивимося. А поки що Софія обробить вам садне. Родюк, обережніше своїми вибриками. Ще пробірки поб'єш. Лариса Анатоліївна, ви не знаєте, де наш Хоменко? З самого ранку його не бачив. Руслан потрапив в аварію. Ще й досі розбирається з поліцією. Ну, як він сам? Він цілий? Він взагалі не постраждав, але збив чоловіка, якого лікує зараз Ольга Вікторівна. Олю. Руслан не винен у тому, що сталося. Ну, принаймні, він так говорить. А я йому вірю. Ну, шкода. Шкода. Ну, ми з ним планували сьогодні ввечері з дівчатами в клуб піти, повисіти. Ну, що робити? Доведеться самому приймати на себе удар жіночої любові. А ти не будь таким самовпевненим. Якщо будеш поводитися, як оце зараз, ніхто на тебе не клюне. Клюнуть? Куди ж вони подінуться? Я, до речі, собі і дезік новий купив. З феромонами. А? Відчуваєте? Непереборний магнетизм. Родюк, який магнетизм, які феромони. А може, ти щось хильнув, щоб веселіше було ввечері? Дивно. Алкоголем від тебе не пахне. Угу. Може, і справді це феромони? А я й не думав, що у лікарні працює така дивовижна, вродлива дівчина. Але тепер з задоволенням потраплю сюди знову. Краще не треба. Потерпіть. Зараз буде трошки боляче. І зовсім не боляче. У вас такі ніжні руки. Мені з кожною секундою легше. Іване Петровичу, ситуація з Хоменком – це ганьба. Пляма на репутації лікарні. В ДТП потрапити може кожен. Тут ще треба розібратись, хто винний. А що тут розбиратися? Хоменко збив людину. Хто винний? А можливо, потерпілий порушив правила. От як поліція розбереться, от тоді і поговоримо. Невже ви готові покривати злочинця? Так, покривати я нікого не збираюся. От якщо жертва аварії справді серйозно постраждала і винний в цьому Хоменко, от тоді він за все відповість. За законом. От тоді я його захищати не буду. Що ж, ловлю вас на слові.
Лариса Анатоліївна, це ж Рудюк, він завжди не такий, як усі. Просто привертає увагу. Та справа не в його вибриках. Він поводиться, як людина під градусом. Але запаху немає. Та ну, алкоголь він на роботі точно не пив би. А може, це не алкоголь? А може, це якісь препарати? Ну, ти розумієш, про що я? Заборонено. Добрий день. Добре. Я Тамара Іванівна. Я свекруха Галини Нечаюк, пацієнтки з отруєнням. Я можу її побачити? А ваша невістка у діагностичному відділенні, але треба запитати дозволу у лікаря. Лікар, напевно, в відділенні. От я і запитаю. Алло? Так, Ігор Вадимович, я вже на роботі. Реєстратор? Ні, я вже казав вашим колегам. На жаль, у мене його немає. Та й свідків теж не було. Вірю, що допоможете розібратись. Добре, до побачення. Руслан, ну ти знову по телефону теревениш. Слухай, коли ти працювати будеш? Цілий ранок всі тебе шукають, лабораторія не працює. Лідія Григорівна, ну хоч ви не починайте. Аналіз вашої пацієнтки я вже зробив. Де? Ось. У крові сліди нейролептиків. Концентрація не смертельна, але для отруєння цілком достатньо. Дивно, вона казала, що ніяких ліків не приймає. Ну, то може хтось інший постарався. У їжу підсипали чи підлили. Угу. Так. Промивання і абсорбенти допомогли. Тиск стабілізувався. До хворої можна? Тамара Іванівна, навіщо ви прийшли? Переживаю. Ми з тобою сварилися останнім часом часто. Але ти на мене зла не тримай. Ну, родичі все ж таки. Куди дінешся? Їсти в лікарні нічого не дозволяють чужого, а ось пити побільше корисно. Я тобі чайку без цукру перенесла. На ось. Випий. Такий гіркий. Я старалася, готувала, везла, а ти виридуєш. На, пий! Пий! Він тобі сили додасть. Пий. Зачекайте. Побудьте ще зі мною. А може, подзвонити вашій дружині чи дівчині? Повідомити, що ви тут. Немає у мене ані дівчини, тим більше дружини. Моє серце вільне, бізнес забирає весь час. Я не вірю, що такий чоловік, як ви, не може знайти собі пари. Шукав. Та такої доброї, вродливої, як ви, Софія, не зустрічав. А може, це доля? Може, я не випадково потрапив саме до вашої лікарні? Є розмова щодо ДТП. Ти прийшов виправдовуватися? Софі, не починай. Я хочу поговорити з пацієнтом. Наодинці. Ще чого? Це мій пацієнт, я за нього відповідаю. Будь ласка. Софія, можна вас попросити принести мені сік яблучний? Дуже пити хочеться. Звичайно, зараз. Кажу відразу. Винним я себе не вважаю. А я вважаю. Я не сперечатися прийшов. Поліція продовжує розбиратися, але мені не потрібні неприємності. Ви ж самі знаєте, що я не порушував правила і швидкості не перевищував. Може, ви все це підтвердите поліції? Ну, гаразд. Домовимось.
Скільки? Та ви що? Ви ж не хочете, щоб я писав заяву у поліцію? Хочете, щоб вас покривав? Не покривали, а сказали правду. Правду? Та будь ласка. У мене множинні забої по всьому тілу, травма голови, пошкодження внутрішніх органів, а ще моральні збитки. Звичайно, ми можемо судитися, але у такому випадку суд завжди на стороні потерпілого. Навіть якщо мене визнають винним, де я візьму такі гроші? Це вже не мої проблеми. Якщо не домовимось зараз, мій адвокат зробить все, щоб вас посадили. Але ж Жодних але. Чекаю до вечора. так. Родюк, що ти робиш? Припини негайно. І Родіада обхід робить. Так. Дивно, щось в мене не виходить. Я ж вмію жонглювати. Позбирай всі інструменти, я ж тебе просила їх простерилізувати. Родюк! Вибачте. Родюк, а я бачу, тобі дуже весело. А може, ти щось вживав для поліпшення настрою? Якісь заборонені речовини? Так, вживав. Вашу каву з перцем, корицею і Кардамоном. кардамоном. Так, я пригощала тебе кавою, це правда. Але навряд чи вона дала такий ефект. Лариса Анатоліївна, ви ж знаєте, що я нічого такого не вживаю. Ну, скажіть щось. І Родіада Максимівна, Родюк зараз простерилізує всі інструменти. Це у нього, зарядка така. 5-хвилинна перерва у роботі. Лариса Анатоліївна, візьміть у нього кров на аналіз. Треба перевірити на сторонні речовини. Іродіада Максимівна, ніяких заборонених речовин я не вживав. Ну, тоді не варто хвилюватися. Аналіз усе покаже. А результати я заберу особисто. Нічого не розумію. Звідки у Галі в крові нейролептики? Вона ліків практично не вживає. Так, може, хтось із ваших рідних приймає ліки? Ну, може, це мамині? А в яких стосунках ваша мама з вашою дружиною? А на що ви натякаєте? Мама на таке не здатна. У них, звичайно, складні стосунки з Галою, але вона не могла її отруїти. Ні, я не кажу про те, що ваша мама могла отруїти вашу дружину. Це взагалі могло статись помилково. Ну, ви ж живете разом? Разом. Мама моя зі сталевим характером все життя начальником ЖЕКу пропрацювала. Звикла усіма командувати, а Галі це, звісно, не подобається. Ну, а окремо жити не пробували? Ну, раніше жили, квартиру винаймали. Але після смерті батька у матері стався інсульт. І у мами іноді проблеми з пам'яттю бувають. Це не я. Я взагалі на кухню не заходила. А хто тоді? Мама не могла, вона спить. Чого ви кричите? Чого тут так паленим смердить? Сам би хотів знати. Мама, ти що ставила на плиту? Борщ хотіла нагріти. Мама, ти його накрила не кришкою, а рушником. Справді, рушником? Не пам'ятаю. Ви хоч розумієте, що ми всі могли тут вчадіти? Або й живцем згоріти. Слухай, ти не роби з мене крайню. Я згадала, я накрила каструлю кришкою. Ну я ж ще не вижила з розуму. Після того випадку ми з Галею вирішили показати маму психіатру. Він поставив діагноз – психоорганічний синдром. Ускладнення після інсульту. Так, цей синдром і справді може викликати втрату пам'яті і неконтрольовану агресію. Тому, на жаль, ваша мама і справді може бути небезпечним для оточуючих. Нам пропонували покласти маму до психіатричної клініки, але я не зміг. Це ж моя мама.
Лікар прописав нейролептики. Мамі їх сусідка приходить колоти, бо Галі вона не довіряє. Але, не могла вона умисно щось погано Галі заподіяти. Я в цьому впевнений. Ну, а якщо вона зробила це ненавмисне? Розмір страхових виплат буде залежати від характеру ваших тілесних ушкоджень. Ушкодження серйозні. Ну що ж, в такому випадку і сума компенсації буде серйозна. Для підготовки документів нам потрібен висновок лікаря, результати обстежень і виписка з історії хвороби. Готові результати КТ. Я вас вітаю, ви народилися в сорочці. Ані струсу мозку, ані переломів, ані внутрішніх крововиливів у вас немає. Тож, доки я готуватиму документи на виписку, ви можете спокійно збиратися додому. Що ж, чудова новина. Щиро радий, що вам, як і нам, пощастило. Звісно, сума виплат буде символічною, адже ви практично здорові, якщо я правильно зрозумів лікаря. Та ви змовилися з лікарем. Я дуже хворий. У мене проблеми. У голові паморочиться. Слухайте, ви щось пропустили. Повинні зробити повторне обстеження. Я так не думаю. Як я відразу не догадався. Це ж кругова порука. Ви відмазуєте свого колегу, вашого лаборанта, який мене збив. Вибачте, я роблю об'єктивні висновки на підставі результатів обстеження. А якщо вам щось не подобається, ви можете знайти іншого лікаря і перевірити діагноз. Тим більше, що утримувати вас тут далі я не бачу сенсу. Ви дозволите? Забирайте, у нас лишилися ще копії. Угу. Ну що ж, я вам зателефоную. До побачення. До побачення. До побачення. Жахлива голова була. Все пливе перед очима. Страховий агент вже пішов. Можете більше не прикидатися. Вам не можна робити різких рухів. Полежте. Не очікувала я такої жорстокості від Ольги Вікторівни. Грудюк, де ти вештаєшся? Протисудомне, швидко. Чому ти лишив пацієнтку саму? Я здавав кров. Це не виправдання. До неї прийшла свекруха, я пішов і стерилізував інструменти. Чесне слово. Що ти там робиш? Ну швидше! Ольга Вікторівна, пацієнта необхідно залишити в лікарні і провести додаткові обстеження. Який сенс, Софі? Він же симулює. Ні, йому справді погано, я ж бачу. В нього якесь захворювання, про яке ми не знаємо, і воно загострилося після аварії. Софі, скажи мені чесно, він тобі подобається? До чого тут це? Ну, тому що він нас обдурює, щоб вибити гроші зі страхової компанії. А ти чомусь не хочеш цього бачити? А може, це ви, Ольга Вікторівна, обдурюєте пацієнта? Бо прикриваєте Хоменка, аби йому не довелося у суді відповідати за ДТП. Софі, якщо ти дійсно думаєш, що я на таке здатна, нам краще не працювати разом. Цього брехуна я зараз випишу додому. Подобається це тобі чи ні? Поки що я тут лікар, і я буду приймати рішення, коли мені виписувати пацієнтів. Промивання і крапельниця допоможуть. Що зі мною? Ваш стан погіршився. Я так і знала. Це моя свекруха. Вона принесла мені чай. Дуже гіркий. Мені незручно було їй відмовити, і я його випила. Потім вона пішла, і мені одразу стало дуже погано. Невже вона хотіла мене отруїти? Ну,
Не хвилюйтесь так. Ви відпочивайте. Радюк, промивні води на повторний аналіз. Негайно. О, Богдан, я дуже рада, що тебе зустріла. А ти не дуже веселий. Дія препарату минає. А у мене для тебе сюрприз. Сюрприз? Який? Результати твого аналізу крові. І який там може бути сюрприз? У тебе у крові бутират. Препарат, який деякі нерозумні люди вживають для поліпшення настрою. Я не думала, що ти цим зловживаєш. Ти знаєш, як це шкідливо для психіки? Знаю. Я ж не всі пари в медінституті прогуляв. І ти думав, що ніхто не помітить. Ви про що? Я ніколи його не вживав, я ж не дурень. Ну, результати аналізу кажуть протилежне. Я вірила, що ти зможеш зробити кар'єру у цій лікарні. Але тепер мені доведеться про все доповідати Івану Петровичу. Що вам від мене потрібно? Люблю діловий підхід. Я готова закрити очі на твою поведінку, але ти маєш мені допомогти. Ходімо до мене в кабінет, там поговоримо. Оля Вікторівна, а що сталося з Софі? Вона просто мені сказала, що буду просити Івана Петровича перевести її до когось іншого з лікарів. Ви посварилися? Софія вірить одному симпатичному пацієнту, а він їй голову задурив. Ольга Вікторівна, знайшли пацієнта на сходовому майданчику. Каже, що упав, коли йшов додому. Це знову ви? У вас тут відкритий перелом. Мар'яна попросила Ларису Анатоліївну допомогти мені підготувати операційну. Але Лариса Анатоліївна зайнята, вона приймає медикаменти. Тоді знайди вільну медсестру. Але всі медсестри зараз зайняті, крім Софі. Тоді попроси Софі, нехай підготує мені операційну. Добре. На рентген. Я не збираюсь шпигувати за власним дядьком. Значить так, якщо ти до вечора не принесеш мені флешку з файлами, вилетиш звідси з ганьбою та вовчим квитком. Це я тобі обіцяю. Пий. Я пішов. Відкритий перелом гомілки, перелом ребра та множинні забої. Що сталося? Спускався сходами, в голові запаморочилося. Запаморочилося? Цілий проліт вниз головою пролетів. Я ж вам казав, що у мене перед очима все пливе, а ви мені не вірили. КТ б точно показало струс мозку, я нічого не розумію. Та що тут розуміти? Ви некомпетентний лікар. Я подам на вас у суд. До кінця життя не розплатитесь. Можливо, але спочатку я вас прооперую. Що за капець? Уявляєш, пацієнт, якого я збив, шантажує мене, гроші вимагає. Не знаю, що й робити. Угу. Я тебе розумію. Мене теж Ірод спідниця шантажує. Погрожує звільненням. І як їй тільки вдалося підробити мій аналіз. Ну не вживав я той бутират. Ти ж мене знаєш. Слухай, але вона нічого не підробляла. Я двічі перевірив, там дійсно був бутират. Руслан, ти мене чуєш? Я нічого забороненого не вживав. Тим більше препарат для наркозу. Не тільки сьогодні, а взагалі ніколи. Так, тихо, не кричи. Факти – річ уперта. У крові він є, значить ти його вживав. І якщо свідомо ти цього не робив, значить хтось тобі його підлив. Пацієнт одужає, зможе ходити. Єдине, попереду на нього чекає тривала реабілітація. Якби ви його не прогнали, цього б не сталося. А раптом він буде кульгати все життя. Визнаю, можливо, я вчинила неправильно.
Але якщо йому було погано і паморочилося в голові, чому він не поїхав у ліфті, а пішов сходами? Яка різниця? Хіба йому стане краще від того, що ми будемо це обговорювати? А ти не хвилюйся, Софія. Про свою помилку я доповім Івану Петровичу. Повторний аналіз виявив у вашому організмі нейролептики. І вже у більшій кількості. Але ж до того ми робили промивання і повністю очистили ваш організм. Отже, вдруге, ви могли вжити їх тільки з чаєм, який принесла ваша свекруха. Будеш і далі її захищати. Навіть якби і хотів, то мені нема чого сказати. Я вас прошу, тільки не повідомляйте поки нікому. Я би не хотів, щоб мама на старості років потрапила до психлікарні. Ну, але ж ви розумієте, що психорганічний синдром, він не лікується. Ваша мама і справді може бути небезпечна для оточуючих, а особливо для вашої дружини. Розумію. Я знайду хороший закритий пансіонат, приватний. Я її там буду добре лікувати. Так, ми зробимо все, щоб Тамарі Іванівні там було добре. Іване Петровичу, визнаю, це моя провина. Так отож. Мені зараз тільки позову від пацієнта ще не вистачало. Мало того, що Хоменко його збив, так ви, Ольга Вікторівна, ще й добили. Отакий подвійний удар по репутації лікарні. Я все розумію і готова спокутувати свою провину. Нічого ви не розумієте. Я вже півроку вибиваю збільшення фінансування. Ось чекаю на відповідь із міністерства. А ви мені з Хоменком таку свиню підклали. Так, все, ідіть, працюйте. Так, дядько Іван, треба поговорити. Є проблема. Бодя, в мене від ваших проблем вже голова обертом іде. Все, мені ще в міністерство ввечері поговоримо. Дядько! Та й... Ой, мама. Мама? А навіщо ти тут? Ну як навіщо? Галю навідати. Ось відвар рисовий зробила. Їй же після отруєння нічого іншого не можна. Ну що з нею? У мене серце не на місці. На совість. На місці? Не турбує? А до чого тут совість? Це ти отруїла Галю. А коли дізналася, що вона не померла, прийшла її добити. Це ти підмішала нейролептики. Та що ж, я божевільна. Мама, психіатр поставив тобі чіткий діагноз. Після того, як ти ледь не спалила квартиру. Після того, як мене оббрехала невістка. Ну хіба ти не бачиш, що вона мене ненавидить? Ну, як почуваєтесь? Чудово, дякую. Що ж, можна виписуватися? А це не до мене, це Надія Григорівна вирішує. Я її покличу. А я тим часом піду до вбиральні. Ай-яй-яй. Тримайте. У вас ще ліки випали. А це не мої. Вони тут лежали. Мабуть, у когось з медперсоналу випали. Зрозуміло. Ну, тоді я їх заберу. Ви ж не проти. Ні. Ні. Коли я одужаю, ми могли б куди-небудь поїхати разом в Іспанію або на Балі. Коли у тебе відпустка? Я ще не зробила відпустку. Я в цій лікарні нещодавно і ще на випробувальному терміні. Взагалі, навіщо такій вродливій дівчині працювати та ще й в такій лікарні? Я тебе забезпечу.
Я подумаю. Доброго дня. Слідчий Сорока Ігор Вадимович. Мені треба поговорити з вашим пацієнтом. Пацієнт погано себе почуває, зайдіть пізніше. Нічого, я швидко. Ми отримали відео з камери спостереження, що неподалік від місця ДТП. Пізнаєте? Придивіться. На відео чітко видно, що ви самі кинулись під колеса автомобіля Руслана Хоменка, який рухався з невеликою швидкістю. Але навіщо? Перед вами шахрай, фахівець з автопідстав. Вимагає гроші у водіїв, нібито винних у ДТП. Шантажує їх, обдурює страхові компанії. Це правда? Я чув про ваше падіння на сходах і думаю, ви теж впали навмисно. Щоб виставити позов в лікарню. Сподіваєтесь підзаробити? Я ж не ідіот, щоб самому собі ногу ламати. Ламати ви не хотіли, просто перестарались. Співчуваю. Але це суті справи не змінює. Я вам не вірю. Ви заодно з Ольгою Вікторівною і Хоменком. Кирило Петровський вже притягувався до кримінальної відповідальності за шахрайство. До речі, він ще й шлюбний аферист. У нього було вже 12 дружин, яких він обдер до нитки. Хочете стати 13-ю? Ні, не хочу. 13 – нещасливе число. Надія Григорівна, у пацієнтки з косметички випила ампули. Вона каже, що не її. Я ж не сліпий. Я перевірив по призначенню, ви цих ліків їй не призначали. Так це нейролептики. Це її свекрусі виписували. І саме цією діючою речовиною пацієнтка отруїлась двічі. Не могла ж вона сама. Алло? Так. Ліки тобі купили, привезу сьогодні. 5 хвилин ми вирішимо. Що? Ти вже тут? Я зараз. Кілька хвилин, я вже до тебе виходжу. Так, біжу. Угу. Також нейролептики можуть викликати галюцинації. А що це ідея? Заходь. А що це ви п'єте, Іродіада Максимівна? Звичайні заспокійливі краплі. У вашій лікарні без них ніяк. Я все зробив. Ось тут вся документація Івана Петровича, як ви і просили. Я знала, що ти здібний. Швидко впорався. Іродіада Максимівна, у мене багато роботи. Дайте мені результат аналізів, і я піду. Не так швидко. Я повинна перевірити. Так. Там багато за тиждень не розгребете. Гаразд. Дивись, але якщо ти мене обдурив, Можете не хвилюватися. Алло? Котику, а в мене чудові новини. Вибачте мені, Ольга Вікторівна. Я така дурепа. Перейди світу цьому повірила, що й вас образила. Тепер ви більше ніколи не захочете зі мною працювати. Все, заспокойся. Всі ми помиляємось. То ви не гніваєтесь на мене? Я можу залишитись? Звичайно, якщо хочеш працювати в нашій лікарні. Хочу. Я хочу працювати тільки з вами. От і чудово. Тоді пропоную про все забути, тільки за однієї умови. За якою? Ти більше не будеш
плакати. Так ти сама все підлаштувала. І отруєння, і пожежу на клуб. Тамара Іванівна, я не божевільна, щоб саму себе труїти. А ось вам лікар поставив конкретний діагноз. Мамо, у лікарні тебе б краще б лікували. Треба було послухати твого психіатра. А ти згадай краще, хто його знайшов. Так, по-перше, припиніть ось цей скандал. І по-друге, в мене до вас питання. Ви приймаєте нейролептики, які вам психіатр приписав? Та навіщо вони мені потрібні? Мені і без них добре. Мамо, то ти нас обманюєш? І сусідка тобі ніяких ліків ніколи? Та вона не тільки нас обманює, вона ще з сусідкою змовилася. А потім вирішила мене ними труїти. Та здалася ти мені, щоб через тебе ще гріх на душу брати. Ми з сусідкою щодня по ампулі в смітник викидаємо, а потім 2 години ляси точимо. Хоч якась мені розвага, щоб не сама в 4 стінах цілий день. Медбрат помітив, як ця ампула випадала з вашої косметички. Петро, я вперше бачу ці ампули. Це вона мені підкинула, коли приходила. Та не бреши, не бреши! Сусідка викидає всі ампули в смітник. Та до того ж вони розламані. Я їх у себе не тримаю. Ти ж сама їх сусідці для уколів видаєш. Сусідка підтвердить. Галя! Я не розумію. Ну задля чого ти так ризикувала своїм здоров'ям? Ви ж мертвого дістанете. Я не заслужила все своє життя жити з нею під одним дахом. Так, папка особисте. Привітати із 30-річчям нашого родбанду! Все це, звичайно, дурня, але це не компромат. Зараз знайдемо. Це всі твої докази? Ну, Рудюк, я тобі так просто це не залишу. Я провчив Іродіаду Максимівну. Вона мені дещо в каву підлила, а я їй дещо у заспокійливу настоянку. Тепер, певно, спить, як хомячок у своїй нірці. Ну, зате нічого не розповість Івану Петровичу. О, здається, твій хомячок ходить у вісні. Дідько. Рудюк, а я не боюсь того бластера. І цей черепашка ніндзя тобі не допоможе. А що тут відбувається, а? Іване Петровичу, вони всі мене ненавидять і хочуть убити. Іродіада Максимівна, ніхто вас не хоче вбити. Я прошу, ходімо до мене в кабінет, поговоримо. Іване Петровичу, ви запрошуєте мене на танець. Раз, два, три. Раз, два, три. Іродіада Максимівна, зараз не час і не місце для
розваг.